Далі поговоримо про перебіг наступальних дій Сил оборони України та ситуацію на передовій. Про все це нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вам слово. Вітаю, Анастасія, слава Україні! Героям Сили слава. Оборони України продовжують як оборонні, так і наступальні дії. Там, де обороняємось, жодної позиції не втрачено. Наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме протягом минулої доби на напрямках Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка-Роботине. Українські військові мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просування наших військ, застосовує резерви, намагався відновити втрачене положення. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському, Бахмутському та Куп'янському напрямках. Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку, в районі населених пунктів Ямполівка, Торське, західніше Діброви, Григорівки, Спірного, Донецької області. Сили оборони України мужньо тримають оборону, завдають противнику відчутних втрат живій силі та техніці. Минулої доби та сьогодні вночі російські терористи завдали 2 ракетно-авіаційних удари по території України. Вчора вночі окупанти застосували 4 крилаті ракети «Калібр» та 4 ударні БПЛА «Шахет-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони усі 8 повітряних цілей було знищено. Сьогодні вночі попередньо загарбники застосували 30 ударних БПЛА «Шахет-136-131». 28 з яких було знищено, а також 7 ракет С-300. Крім того, ворог задав 45 авіаційних та здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Пане Андрію, про які втрати окупантів за минулу добу можемо говорити? За добу, що минула, українськими військами знищено 1017 російських окупантів, 8 танків, 15 бойових броньованих машин, 23 артсистеми ворога, а також уражено 3 пункти управління, 10 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, 3 склади боєприпасів, 3 засоби ППО, понад 60 одиниць озброєння та військової техніки противника. І ще одне питання до вас. Яка ситуація нині на тимчасово окупованій території України, яка постраждала від затоплення унаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС? Анастасія, ситуація нині катастрофічна. Російські окупанти грабують українське населення на тимчасово окупованій території України, яка постраждала від затоплення внаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Так, на блокпостах при в'їзді до населеного пункту Олешки на Херсонщині під час огляду транспортних засобів окупанти вилучають гуманітарну допомогу, яка направлена постраждалому населенню та направляють її на власні потреби. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за інформацію. Нагадаю, це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних Сил України.